А зараз докладніше про ці та інші події. Уже другий день в окремих населених пунктах Прикарпаття не вщухають жіночі протести. 22 липня матері, дружини, сестри військовозобов'язаних Яремчанщини зібрались на мітинг проти мобілізації місцевих чоловіків до війська, як вони вважають, у зону АТО. Кілька днів перед тим горянам вручали повістки. Родичі просили у військкоматі надати документи, які підтверджували призов яремчанців та створення нових батальйонів. Але таких паперів, за словами людей, ніхто не показав. Тоді у деяких гірських селах були спалені мобілізаційні посвідчення та журнали з результатами проведення медкомісій. Подробиці від Світлани Гаєвської. Повістки, які отримували горяни у вихідні, стали для їх сімей справжнім шоком. Про мобілізацію ніхто не чув, а чоловіків масово кликали на медкомісію. Воєнком не міг надати ніяких нам документів абсолютно, тому що він нічого не має на даний час, крім там усного приказу, який під козирьок йому віддали. Жінки здійняли бунт. Для вирішення конфлікту покликали представника військкомату. Що це на медкомісія? Його депресія, не озброєні дітей. Його знову на депресію, не знову йде. Депутати, найдуть там Донецьку. Дуже багато є людей, більше мільйона, чого захищають свою шкіру. Тікають Донецьк, Луганськ, тікають сюди, яка до Бандерів. Так, тікають до Бандерів. І ховають їх, дітьми в пісочку сі грають. Так? І бо вони захищають свою шкіру жінку. А ти, дураку, западняку, йди воюй. Заступникові військового комісара району при зустрічі з громадою слово було важко вставити. Люди аргументували свої настрої і позиції конкретними фактами. Призиваються ті, хто служили, хто має воєнну спеціальність і служили в спеціальних військах. Мені приходить, от мені дають на руки карточки, я приходжу, батько мені дзвонить, каже, ви що, здуріли чи що там? Дитина принесла черепну мозгову травму, не служила. Дві неділі була в комі, ви приносите, йому даєте це. Скажіть мені, як це так? Куди ви все дивили, на які ви списки дивились? Я кажу, не помиляється той, хто взагалі нічого не робить. Знаєте, давайте поскладаємо руки і будемо сидіти і чекати. Коли там вже так допече, що тут вже не буде часу. Призивали і слабих, і напівживих, а в одне з гірських сіл принесли повістку чоловікові, який вже 6 років у могилі. Громада збурилась до того, що деякі сільські голови привселюдно попалили мобілізаційні повістки та журнали з результатами медкомісій. Селище Ворохта спалило всі картки і відповідний журнал. Це зробила Яблуниця, це зробив Татарі, це зробили Поляниця. Це зробив Микуличин. Сьогодні ми вирішимо долю цих паперів, що тут є. І ще одне. Я розумію про те, що сьогодні Верховною Радою України прийнято закон 4320-А про часткову мобілізацію. Це не означає, що всі мають іти до армії. Оскільки Верховна Рада підтримала проект президентського закону про часткову мобілізацію, то уже відомі й умови призову на службу. Серед них і медкомісія про задовільний стан здоров'я. Кажуть, і попередні заходи були пов'язані тільки з визначенням придатних для армії. Ми завжди даємо список людей, кого ми викликаємо, як було в минулі рази. Чому? Тому що минулі рази ми викликали конкретні військові спеціальності. Тобто та людина, яка служила в танкових військах, яка служила там артилерист, який там служив розвідчик спеціальності конкретно. Зараз ми кажу, ми не викликали нікого служити. Жителі Яремчанщини проінформували про анонімні телефонні дзвінки із погрозами за спалені документи та осіб зі Сходу, які перебувають на території міськради без перевірки паспортів та інших даних. За це має взятись СБУ. Також прозвучав заклик оберігати патріотичну молодь краю. Тому що це молодь збунтувала Майдан і потім підтягнулися всі вже інші. Так чи не так? Ці діти тепер патріоти. Вони, розумієте, дуже прикро, що діти патріотично налаштовані, розумні, вони йдуть в землю, а наркомани залишаються. До речі, Яремчанщина цими днями похоронила 2 своїх жителів, учасників АТО, молодих військовослужбовців, 24-річного Андрія Шудравого та 23-річного Павла Ільчука. Більше втрачати своїх синів, батьків та братів Гуцульщина не хоче. Світлана Гаєвська, Василь Томич для новин телеканалу «Раї».